Хоспіс – медичний заклад, у якому перебувають важкохворі з прогнозованим летальним наслідком. Доступ у такому закладі зазвичай відкритий для родичів та друзів пацієнтів. Основна мета – полегшити останні дні життя людини. В Одесі до сьогодні такого закладу немає. Поки що всі питання з такими пацієнтами вирішуються в обласному онкологічному диспансері. Ми повинні по всій Україні смірно по ниточці зібрати гроші, щоб хоспіс для безнадіжних таких больних термінальної стадії хотя бы были достойные условия, потому что сейчас практически ничего у нас нет. Мы видели очереди жуткие. Сейчас переводим сейчас в новое здание, там, где эти очереди, приезжают люди со всей области. Некоторые здесь по 4-5 часов по разбитой дороге, по тяжелым диагнозам. І ще стрес, що треба багато часів сидіти в цій черзі. Це настільки унизительно. Для відкриття хоспісу вся необхідна база вже є. Територія, що потребує ремонту, та спеціалісти, які вже навчаються працювати з онкологічними хворими, що знаходитимуться на підтримці. Вже існує проєкт, залишається зібрати 6,5 мільйонів. Будемо збирати 6,5 мільйонів – це підйомна сума. Я вважаю, що в Одеській області дуже багато є людей добрих, серед них є люди обезпечені. Ми абсолютно убеждені, що ми цю суму зможемо зібрати. Поки що в планах збудувати хоспіс на 20 місць. Здається, що небагато. Проте краще, ніж нічого. Делать его больше невозможно, поскольку международный опыт показывает о том, что это отделение нельзя будет обеспечить тем качеством услуги, которая необходима. То есть на 20 коек. Я думаю, что то ми одразу облегчимо ситуацію з цим контингентом хворих і в місті, і в області Одеси. Керівництво обласного онкологічного диспансеру підключиться до ініціативи губернатора, аби зібрати гроші якомога скоріше. Планують звертатися до меценатів, волонтерів та релігійних організацій. Валентин Блях, Анастасія Доманська, «Факти».